Захистити себе і рідних. В Івано-Франківську молодь навчали особливостей самооборони. Студентка Христина Мартинюк прийшла на тренінг, аби дізнатися, як діяти у небезпечних ситуаціях. Адже у повсякденному житті може трапитись так, коли потрібно рятувати себе. Цей тренінг корисний усім, особливо дівчатам, які стикалися з ситуаціями на кшталт моєї. Тобто була спроба домагання, тобто нецензурне прохання. І в такі моменти, особливо жінки, стають у ступор. Самооборона – це важливо, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення. Ситуації навіть з різноманітними злочинцями чи просто злодіями. Провів тренінг майстер самозахисту з 23-річним стажем викладання Павло Владика. Каже, найкращий захист – уникати місць і ситуацій, які є небезпечними. Якщо ми цих правил дотримуємося, ми ніколи не будемо ходити вечором, особливо дівчата, там, ходити кудись одна, на якісь танці чи ще кудись, ходити вечором. По-простому кажучи, ходити, не прокладаючи безпечний маршрут. Цей безпечний маршрут, він включає цілий комплекс. Хто нас зустрічає, де нас зустрічає, з ким ми йдемо, яка зброя навіть в той людині, доки вона доведе, що ми з нею посваримося, вона нас кине по дорозі, яка в нас озброєння, який в нас телефон, як ми можемо викликати таксі або поліцію в випадку чогось. Розуміло? Це називається безпечний маршрут. Це ми повинні пояснити своїм дітям і розуміти саме. Проте у тривожний воєнний період треба бути готовими до підвищеного рівня загрози. Неможливо забути звірства окупантів у Бучі, Ірпені. Відтак опанувати елементи самозахисту важливо вже зараз. Власне, такі емоційні приклади, вони дають можливість зрозуміти, що таке очікувати на допомогу від когось і дбати про власну безпеку. Просто, як би це не сумно було, гляньте на наші міста, Буча, Ірпінь. Це люди, можливо, більшість не мала можливості, але дехто вважав, що їхній захист, їхнє здоров'я і життя, він покладений на владу, на ще когось. Є люди, що не могли би. Коли дійшло, вже було трохи пізно. Багато хто постраждав через неправильне виховання. Ні. Захистити себе повинні ви. Тренінг із самооборони організував міський осередок Фундації регіональних ініціатив. Організатори кажуть, під час перших курсів отримали позитивний фідбек від учасників, тому вирішили організувати подібне навчання вдруге. Ми не знаємо, що нас може чекати в подальшому в житті. Це самооборона може бути як від жінок, від чоловіків, від спортивної статури, від звичайних грабіжників. Багато є таких ситуацій, коли грабіжники нападають. Щоб вміти себе захистити фізично і як підготувати себе на психологічному рівні про те, що ти маєш себе захистити, знати певну стратегію рухів, стратегію вправ. Тренінг відвідало близько півсотні людей, тож організатори планують зробити такі навчальні курси системними. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.